хоче поборотися з Кличком. Михайло Добкін націлився у мера Києва. Про це він заявив в ефірі одного з українських телеканалів. Сказав, що у Харкові нині все добре, а змін, на його думку, потребує Київ. Столицю, мовляв, треба відремонтувати так, щоб далі дослівно стала такою самою класною, як була до проходу Кличка та інших схожих на нього. Нагадаємо, Михайло Добкін, екс-голова Харківської ОДА, колишній мер Харкова, був депутатом від опозиційного блоку та членом партії регіонів, затятий противник Революції Гідності, але вийшов із тодішньої пропрезидентської фракції у парламенті після втечі Януковича. 2014-го балотувався у президенти, за нього віддали голоси 3% виборців. Неодноразово надягав заборонену в Україні георгійську стрічку на 9 травня і погрожував політикам. 2017-го з Добкіна зняли депутатську недоторканність і оголосили підозру у махінаціях із землею. Був затриманий і арештований, але вийшов під заставу у 50 мільйонів гривень. Але найбільшу популярність Добкін здобув перед виборами мера Харкова. В мережу потрапило відео з його передвиборного ролику. Пропонуємо згадати його найбільш відомі уривки. Вмісто необдуманого повищення тарифів нужен комплексный подход к жилищно-коммунальной сфере. Мы вернем доверие харьковчан и будем качественно обслуживать жилые дома. Давай, слушай. Что ты сказал, жилые дома, я начал чвякать, хуякать. Откуда ты знаешь, получилось или нет? Геш. Можешь секунду подождать? Ну, Геш, я не вижу, ты как попугай откуда-то вещаешь. Я и сам знаю, что не записалось нифига, поэтому чмокаю. Кто его там сбивает, что он глазами косит, когда уже в конце начал говорить, взял глаза куда-то увел. Немножко текст по-дебильному написан. Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо. Тебе никто денег не даст.